Етноярмарки, майстер-класи, стародавні звичаї та обряди на Удичфесті Івана Купала у місті Жидачеві. Фестивальників бавитимуть гурти «Карна», «Шосте чуття», «Гуцул Каліпсо», «П'яно», а також народні колективи. А от дітлахам організатори запропонують пластунські руханки та флешмоби. Тим часом для романтиків та дослідників готують нічну екскурсію легендарними місцями Древнього Удича. Ми хочемо встановити рекорд, найбільший вінок. Будемо плести 2 дні, 6 та 7 липня. У нас буде конкурс на найкращий віночок, дівчата будуть приймати участь, а після нього ми будемо пускати масово вінки на нашу річку Стрий. Галерея «Зелена канапа» стала оселею мольфарів, гуцулок і валькірій. Тут відкрила персональну виставку знана львівська художниця Ірина Фартух. У її творчості часто трапляються міфічні теми. Та цього разу мисткиня презентує образи із фольклору. Веснянки, чарівниці, валькірії, а ще вигадані портрети гуцулів. Ці роботи авторка малювала упродовж 20 років. Ідея дуже давно виникла зробити таку виставку, тому що я з дитинства горіла так до вишивки. І знала про її навіть таке лікувальне значення. Кавери на пісні Coldplay, U2, Nirvana, Adele, Linkin Park, на контрабасі, 2 скрипках і кахоні. Таку програму готують молоді львівські музиканти із гурту «Львів Стріт Ді Бенд». Вони музикуватимуть 7 липня у суботу у кав'ярні «Штука». Вхід на концерт вільний. Хлопці дуже талановиті, втворюється в кав'ярні, неймовірно така і одночасно затишна, і така жваво-активна атмосфера. Тому вони завжди збирають дуже гарні аудиторії.